Я Колодяжна Надія Володимирівна, пенсіонер, інвалід другої групи. У мене це була 12-та операція, на яку я не змогла назбирати коштів. Звернулася до Олександра Григоровича за допомогою. Я про нього дуже давно чула, читала, ми з ним спілкувалися, і він мені протягнув руку допомоги. Я йому дуже вдячна за це. Операція була дуже тяжка, дуже багато годин тримала. Ну, мені допомогли лікарі. Лікарня дуже тут шикарна, і відношення, і все можу сказати. А Олександру Григоровичу буду дуже вдячна за те, що він мене підняв. На мені зараз знаходиться дитинка, внук, який залишився без матері. І цю б операцію ми б не проплатили б. Дуже вдячна йому. Він такий, який по телевізору, такий і наяву, живий. Я з ним спілкувалася багато разів і по телефону. І так, він дуже пряма, проста людина. Так що я до нього і не побоялася звернутися. І він протягнув руку допомоги. Я вражена цією людиною. Дай Боже йому здоров'я. Дай Боже йому всього-всього найкращого в сім'ї. Слава Україні! Дякую йому за допомогу нашій державі, ЗСУ. Я теж хвилююся і за перемогу. Я боєць за Україну. І ми віримо, що буде перемога за нами. Слава Україні! А цей випадок, що стався зі мною, я ніколи не забуду цю допомогу. Дуже дякую вам, Олександр Григорович.